Мене звуть Артем Саранча, і моє питання до влади сьогоднішнього дня наступне. Я як переселенець з Луганська, в мене є дуже просте питання. Скільки можна за допомогою корупції продовжувати цю війну? Артеме, вас розумію. Ви людина, яка вимушена була змінити тимчасово, розумію, своє місце проживання, виходячи з бездарності української влади і втрати українських територій. І найбільшою проблемою сьогодні, однією з найбільших проблем сьогодні, це є проблема корупції в найвищих ешелонах української влади першочергово. Як її побороти, я вже відповів. Потрібно боротися не з наслідками, потрібно побороти причину. Причина корупції – це олігархат, який має величезний вплив на українську владу, на найвищу українську владу, який повністю контролює український бізнес і який залазить своїми підлими брудними щупальцями в український бюджет. Олігархат має бути ліквідований, він має втратити будь-який вплив на найвище керівництво держави і на місцеві органи самоуправління. І, звісно, що мають бути ухвалені законопроекти, які Всеукраїнське об'єднання «Свобода» подало до парламенту. Зокрема, це є повернення коштів і майна з офшорів, які незаконно були туди вивезені. Є механізм, який сьогодні запропонувала «Свобода», не хоче парламент цього розглядати. Це є ліквідація приватних монополій в Україні. Це фактично є антиолігархічний закон, не хоче парламент і теперішня влада цього питання розглядати. Це ціла низка законопроєктів, які стосуються процедури формування влади. Скажімо, прозора процедура відкликання депутатів, чиновників, суддів, закон про імпічмент президента, закон про вибори до парламенту за пропорційною системою, за відкритими списками. Нарешті скасування депутатської недоторканності. До речі, законопроект, який започаткували збирати підписи 150 депутатів, депутати-свободівці, ви знаєте, проголосований в першому читанні. Але вони тягнуть, тому що ворон воронові ока не виклює. Бояться втратити оцю депутатську недоторканність. Також законопроекти щодо скасування приватизації стратегічних підприємств в Україні. Взагалі, потрібно заборонити будь-яку приватизацію під час війни, тому що ми ніколи не продамо за нормальну ціну і ніколи не залучимо інвестора до цього часу, поки Україна веде війну. Ну і, звісно, також антиолігархічний закон. Закон, який стосується заборони приватизації землі сільськогосподарського призначення. І найважніше, сьогодні свободівці подали до Верховної Ради України законопроект про скасування грошової застави для корупціонерів. Бо ми постійно, Артеме, з вами бачимо шоу, коли наші правоохоронні органи нібито арештовують якогось корупціонера, а потім через кілька тижнів або місяців він знову появляється на своїй посаді та ще й судиться з державою за нібито моральні збитки. Ви пригадуєте, як кайданки навіть на засіданні уряду одягали? Отже, «Свобода» вимагає від цього парламенту. Проголосуйте наш законопроект щодо того, щоб суд не мав права давати як запобіжний захід і для заарештованого корупціонера, для можливість його виходу з ув'язнення, грошову заставу. Якщо корупціонер є заарештований, на волю, навіть тимчасово, навіть до засідання суду, він не повинен виходити. Це є дієві методи боротьби з корупцією, яку, я переконаний, тільки націоналістична влада зможе побороти в Україні.